На сході країни від початку доби окупанти поновили обстріли на приморській ділянці фронту. Бойовики знову атакували наші позиції поблизу Водяного, били з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Напередодні російські найманці також обстріляли укріплення оборонців у Приазов'ї і неподалік Богданівки, а біля Пісків вели вогонь із мінометів. Більше про ситуацію на передовій розкаже Ігор Левинок. Донець рядишком. Ставочок внизу, рибалка, все прекрасно. Утім, так було колись, а тепер навкруги моторошні пейзажі. Передмістя Донецька, селище Піски. До війни тут плинуло тихе, спокійне, заможне життя. Земля та елітна нерухомість коштувала великих грошей. Люди жили і не тужили, аж поки сюди не вдерся російський агресор. Відтоді 7 років бойові дії тут не вщухають. Колись тут скрізь мешкали люди, ходили по цим вуличкам, але 7 років війни вони даються в знаки, і цю місцевість ми бачимо, як поглинає дика рослинність. Поринурям навіть не пахне. Все стабільно, обстріли вночі більше, вдень менше. Проте ця тенденція досить умовна, кажуть армійці. Окупанти можуть вдарити, коли їм заманеться. Вчора був мінометний обстріл. Міни калібру 82 по мирним жителям. У мирні часи у Пісках мешкало понад 2000 людей. Нині залишилося 8 осіб. Свіжа вирва, ймовірно, від розриву міни калібром 82 міліметра. Обстріл розпочався раптово, десь такої пори. Армійці кажуть, поблизу тут немає жодної позиції. Втім, зовсім неподалік, кілька метрів звідси, проживає бабуся-пенсіонерка. Скрізь посічена й побита смертоносним залізом хата Ніни Леонідівни. Це біля її подвір'я вибухали міни. Коли йдеться про обстріли, жінка ледь стримує сльози. Каже, надто болісна тема. Я не хочу даже розговорювати. Давайте хорошим поговоримо. Нам уже це надоело. Так що, ребят, хватить, не треба. Та от хорошого мало. Жінка каже, стріляли і раніше, але не сюди. Вже й підзабула, як поруч із хатою розриваються міни. Года полтора, може два, хто його знає. Угу. Давненько, ребят, ну ладно, хватить. Загострення на фронті армійці сприймають уже за звичкою. Ну вони полюбляють весною та осінню так устраювати такі маленькі локальні війни. Хлопці розповідають, ворог знову розігрує активний театр бойових дій. От тільки сценарій у ньому рано чи пізно допишуть вони. Захищати свою землю. Звільнити, захистити. І засоби, і сили. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини. Телеканал «Інтер».